Вітаю друзі на телеканалі Київ. Час актуальної погоди на день сьогоднішній. Думаю, ще ніхто не забув, як блискавично пронісся вчора циклон із заходу на схід на території України і Київщини. Зокрема, це, до речі, була досить рідкісна синоптична ситуація. І хоча основний удар стихії прийняли на себе західні та південні області, проте кияни вчора теж натягали капюшони від вітру та озброювались парасольками. Але зараз штурмовий пори. Вчасти вітер вже вщух, а Всі опади залишились у вчорашньому дні. Тож далі, давайте детальніше розглянемо синоптичну ситуацію на день сьогоднішній. Отже, у вівторок в столиці буде досить спокійно та сухо. Фронтальні розділи відступили, і відповідно підвищився атмосферний тиск, якого показники коливатимуться в межах від 743 до 738 міліметрів ртутного стовчика. Щодо значень температури, то дані максимуму будуть в межах 4 шести тепла, але через високу волокість відчуватимуться вони як мінус один на околицях міста у віддалених куточках спальних районів, таких як Святошинський, Голосіївський, Деснянський, бачимо Дарницький, ранкові мінімуми температури були досить нижчими за норму. Адже тут була менш щільна забудова та вулиці краще провітрювались. Тому тут трохи більше вирогідність утворення ужеледиць протягом дня, і жителів цих районів прошу взяти це до уваги. Україні ж 25 лютого в день у західній частині очікуються невеликі опади, переважно вигляді дощу. А на сході опади вже припинилися. і Більшість території сьогодні буде сухою. На дорогах країни подекуди може утворитися ожеледиця. Тому водіям треба бути максимально пильними. Вітер змінив свій напрямок із північного на південно-західний. У більшості областей, крім північних, очікуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. Температура. В обідню пору становитиме від 3 до 8 тепла. На Прикарпатті та Одещині закалі може прогрітися до плюс 12. У Європі ж незмінно... Традиційно над північними країнами вирують циклони, баричні улоговини, які впливають на західні та частково центральні регіони, що зумовлює там періодичні опади та поривчості вітри. Тим часом південь континенту перебуває під впливом поля підвищеного тиску, тому тутешні мешканці ніжаться у теплих промінчиках вже майже весняного сонця. Також вівторок на невеликий короткочасний дощик розщедрився над Єгиптом, але у Арабських Еміратах продовж. Жується сонячна погода в день стопчики термометрів покажуть аж до 33 градусів вище за нуль. І наостанок. Завершальний тиждень лютого якихось значних погодних сюрпризів не готує. Переважатиме загалом спокійна погода без істотних опадів. Небо буде в основному захмарене, але в деякі дні все ж таки сонечко час від часу визиратиме. На цьому мене все. Бажаю гарного продовження дня. Більш уточнений прогноз. Чекайте вже від моїх колег протягом дня.